49 пунктів незламності у Запорізькій області працюють цілодобово. Ще 377 облаштовані, але відкриватимуться лише за потреби протягом 2 годин. Про це розповіла керівниця апарату Запорізької обласної державної адміністрації Оксана Кірчева. Пункти незламності, які готові до відкриття у разі настання надзвичайної ситуації, вони не стають повністю закриті. Там є відповідальні особи. Максимально швидко розгорнути свій пункт незламності. Якщо у нас настає блекаут, наприклад, пов'язаний з паралізацією системи водопостачання, водовідведення, газопостачання, відключенням електроенергії. Ми можемо одночасно прийняти і надати послуги 250 мешканцям. Станом на сьогодні в пункті незламності в наявності близько 4,5 кубометрів води. Ми маємо продуктові набори за необхідність. Ми маємо можливість надати послуги матері та дитині, людям із маломобільних груп населення. Пункти незламності облаштовані у Запоріжжі, а також в Васильівському, Пологівському та Запорізькому районах. Одночасно скористатися ними зможуть близько 60 тисяч людей. Втім, дізнатися адреси їх розташування можливо лише за телефонами гарячої лінії ЗОДА, а також контакт-центру 1580. Адрес пунктів незламності ніде ми не публікуємо. Це робиться свідомо з приводу безпекової ситуації. Такого бути не може, якщо немає доступу до пункту незламності. Бувають випадки, коли людина зараз приходить і бачить табличку пункт незламності, а не може туди зайти, там зачинено. Тобто, треба розуміти, що це не цілодобовий режим роботи пункту незламності, це пункт незламності, який буде відкритий у разі настання блекауту. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.